воїнам честь і слава. У столиці вшанували пам'ять та відкрили меморіальну дошку загиблому герою. Максиму Шаповалу, українському військовому розвіднику, учаснику найбільш важких боїв за свободу і незалежність України у районі військових дій. Міська влада встановила на будинку, де раніше жив герой, погрудну скульптуру, що і увіковічить пам'ять про таких, як він. Меморіальну дошку для загиблого героя України Максима Шаповала відкрили у столиці. Бойовий побратим розповідає, що Максим заслуговував на таку шану ще за життя, адже чоловік неодноразово вказував вірні координати ворога, тим самим рятуючи сотні життів українських захисників. Працювали пліч-о-пліч, була повністю окупована територія російськими військами, регулярними військами. Дуже було важко відсіяти інформацію. Інформації було багато, треба було аналізувати, відсіювати. І от саме завдячуючи Максиму, його інформація 99,9% співпадала. Максим пройшов Донецький аеропорт, керуючи групою спецназу, був командувачем підрозділу розвідки та відповідав за збір доказів причетності Росії до воєнної агресії в Україні. Президент навіть нагородив воїна званням генерала, щоправда, посмертно. Меморіальну дошку розмістили на домі, де й жив воїн. Дуже добре, що є такі люди, які працюють і віддають все, що у них є, для того, щоб наша держава існувала. Такі люди, як Максим, є прикладом для наступних поколінь. Над постаментом кілька місяців працював скульптор, який вперше виконав роботу для загиблого бійця. Чоловік зізнається, такі споруди робити не найлегше, а історія Максима переконала взятися за її створення. Це важко для будь-якої людини, важко. Сказати, що ти чимось надихався, тяжко. Я не знаю, я спробував зліпити просто людину. Традиційно до погруддя воїна принесли й квіти. Близько сотні знайомих та побратимів прийшли вшанувати героя. Зі сльозами на очах були присутні й мати та дружина Максима. Ця пам'ятна дошка, як називаємо, свіча. Свіча – це той образ Максима, і не тільки його, а всіх, хто віддав своє життя за незалежність України. Максим Шаповал пішов боронити український кордон ще на початках війни, але смерть знайшла його у Києві, у власній автівці ще рік тому. Костянтин Мельников, Тетяна Попко, Олександр Енгстрем. Новини «Правда тут».